Сум для мене це є, не знаю, як інакше це пояснити, що Сум є те, як невід'ємною частиною, хто я є. Я належу до багато організацій, я можу не належати більше до них, але я в серці завжди буду сумівкою. Сум – це родина. Сум – це спосіб життя. Через Сум родини творили собі громаду. Наші батьки зібралися так, як спайс, і вони чули десь в громаді, що на Кемблі, Чикаго є організація комуністів. Коли ми про це довідалися в суботу, слово про той мітинг блискавкою охопило. То вони ще всі зібрали під церквою, і всі разом там пішли і напали на тих комуністів. Ламайте двері. Давай ламати двері. Ми вдерлися посередини, а вони мають якраз мітинг. Ми зірвали прапор, який висів вгорі. А ми тоді давай кріслами лупити то все бігати. Кінець. А в тім часі, 53-му році, треба пам'ятати, що комунізм та Red Phase в Америці то було щось дуже великого. І ми там наробили шуму. Американці заарештували десь 6 хлопців наших. То було big deal, що вони знайшли таку велику організацію комуністів в Чикаго. Їх відтак закрили, і ми мали нагоду купити той будинок. І Сум тепер існує. Від молодих років я пам'ятаю, що певні люди мали великий вплив на мене. Друг Дмитро Багрій, Іван Павлик, Микола Яременко, Петро Гнатів. Інженери Степана Голяша також то були наші такі дуже впливові виховники. Вони мали дуже гарний підхід до дітей, і з ними було легко бути сумівцем. Але ті люди вчепили в мене любов до всього, що є українське, і любов до Суму. Бачите, які вони були такі завзяті патріоти українські. Це були наші дороговкази, і з тої рації ми, ті початкові піоніри наші, творили Сум, щоб то була виховна організація, патріотична організація, і щоб ми тут вчилися, як поборювати комунізм. Спілка української молоді має дві мети – Бог і Україна. Це сумівська праця, як ми знаємо, як організація. Сум – це політична організація. Ми виховуємо нашу молодь у патріотичному українському дусі і так само у християнському вірі. Це перша наша мета як організація по цілому світі. Коли молодь українська виховується як добрі християни і добрі українці, то все інше випливає з того. І Сум би не міг подарувати громаді провідників, чи у місцевих, це вже не тільки наш осередок, але взагалі зі Суму у своїх місцевих громадах. Щоб всі знали, ми хочемо, щоб виховувати дітей, що є добрими християнами, і також, що є патріотами, що розуміють свою історію, що розуміють свої традиції, свою мову, свою культуру. Просто, як сказати, наші ті творці, ті, які почали Сум організувати тут в Америці, тут в Чикаго, то були колишні військовики, здебільшого упісти, декотрі члени дивізії, або мали інший військовий досвід. Я викладаю сумознавство на вишкільних таборах, і я їм пояснюю, що це є наш ритуал. Наш ритуал є з військового походження. Всі імена наші – Рій,
кущ, курінь. То є вже військові назви, які були прийняті, щоб ми творили і організаційну систему суміжку, але навчали про ті терміни українські, про українське військо, про славну історію навіть ще з княжих і козацьких часів, щоб використовувати ті назви для дидактику, для навчання нашого юнацтва. Так що, я думаю, військовий вплив є дуже помітний в Сумі. Я знаю, то буде тяжко повірити, бо ми тепер вже в Америці є 75 років. Але нас вивчали в Сумі, що ми мусимо говорити по-українськи, бо коли ж Україна постане самостійно, або буде війна, і буде треба там їхати і воювати за Україною. І ми в Сумі говорили нашим дітям, що вам прийдеться обороняти Україну перед вашими ровесниками, перед вашими вчителями. Бо будуть вам говорити, що Україна є Росія. Це було прийнято в той час. І прийдеться обстоювати Україну. Прийдеться доказувати їм, що ні, Україна є окремий нарід. Українська мова, як хто не може дивитися на того, воно є великою частиною того, що є Україна. Хлопці і дівчата в Україні вмирають за ту мову. Нас то вчили, ми тим росли. Справді, ми то все вірили. Але то є важливо знати, відки ми почали, щоб знати, де ми хочемо йти і що ми хочемо бути. Мої родичі мене так виховували, щоб я зрозуміла, це не тільки коли я була членкинею, чи в юнацтві, чи на таборі, чи при ансамблю, але щоб я так жила кожної хвилини свого життя. Я розуміла, що я хотіла бути патріоткою, що я хочу, щоб Україна процвітала, щоб ми мали таку націю демократичну, суверенну, що знаємо, що буде добрий спадок не тільки для наших дітей, так як наші родичі хотіли для нас, але також для майбутніх генерацій. То є легко бути членом і нічого не робити. То є легко сказати, я заплатив вкладку. Гроші не є все, бо гроші не купують то, що нам потрібно. Нам потрібно рук, нам потрібно голов, нам потрібно серця. Бо Сум не є тільки будинок. Сум є людина. Сум є душа. І ми мусимо триматися до того. Ви є наше майбутнє. Наші діти, наші внуки є наше майбутнє.